Зустріч відбулася в актовій залі дитячої поліклініки. В роботі круглого столу взяли участь головний лікар Житомирського обласного центру крові Анатолій Чугріїв, заступник міського голови Коростені Олександр Єсенецький, голова Коростенської райдержадміністрації Володимир Нагорняк та представники медичної галузі міста. Виступаючи, наголошували про важливість донорства та дякували усім, хто регулярно здає кров чи плазму. Із загальної статистики, яка існує Всесвітня організація охорони здоров'я, визначила, що 25% материнських смертей виникає під час крововтрати. З 500 тисяч в рік – 25%. Серед причин смерті на першому місці у віковій групі від 5 до 30 років на першому місці стоять дорожньо-транспортні пригоди. Останній випадок, який, можливо, ви чули, в Бородянці, коли впав літак і загинуло 5 людей, а 15 парашутистів отримали різні ступені важкості травми, попали в лікарню, і наша область протягнула руку допомоги. І саме кров, яку ми взяли у вас, у донорів, ми віддали для того, щоб врятувати життя цим людям. Анатолій Чугріїв зауважив, що в Житомирській області доволі потужний донорський рух. Кожного року в області збільшується кількість донорів в середньому на 500-700 чоловік. Виступаючи, зазначив, цей показник є одним з найкращих в Україні. Зупинявся на питанні достатності та безпеки донорської крові. Цьому розділу приділена максимальна увага спеціалістів, тому компоненти Житомирського центру крові є якісними та безпечними. З нагоди відзначення Дня донора крові вітання лунали від представника міської влади, а саме від заступника міського голови Олександра Єсенецького. Грамотами та грошовими заохоченнями були відзначені кращі донори міста. До всіх поздоровень приєднався й голова райдержадміністрації Володимир Нагорняк. Він говорив про важливість донорської крові, подякував тим людям, які її здають. Сьогодні вшановували заслужених та почесних донорів України і СРСР. Вони є гарним прикладом для молоді, яка менш активна в цій справі. Цього року День донора крові проходить під гаслом «Кожний донор крові – герой». Тож приєднуємося до цієї героїчної когорти та рятуємо життя.